Від початку епідсезону, це з вересня, захворіло в області загалом близько 58 тисяч осіб. Це трошки більше 6% від загальної кількості населення Чернівецької області. І коли ми говорили про стрімке зростання захворюваності в січні цього року, то, я думаю, промовистою буде статистика, коли кількість захворілих на попередньому тижні 10 008 осіб. Це практично одна шоста від всіх захворілих від початку епідемічного сезону. За вихідні дні, які минули, і інформація, яка узагальнена сьогодні, захворіло 3260 осіб. Порівняно з початком попереднього тижня, кількість захворілих була трошечки більше 2000. Таким чином, на сьогодні ми ще не маємо підстав вважати, що ситуація близька до стабілізації. Те, що ми реєструємо велику кількість хворих, на сьогодні має такі і позитивні моменти, оскільки є більшою довіра наших мешканців, наших краян до лікувально-профілактичних закладів, до лікарів. І насправді ми відмічаємо зростання кількості осіб, які звертаються до лікувально-профілактичних закладів. Звісно, це пов'язано із підвищенням навантаження на кожен конкретний лікувальний заклад. Але на сьогодні медична допомога надається всім, хто її потребує. Щодо моніторингу, який здійснюється вірусологічною лабораторією, на сьогодні ми можемо повідомити про те, що у випадках, які закінчились летально у хворих на пневмонії, в 5 випадках ми підтвердили вірус H1N1, в тому числі у 2 пацієнтів, про які повідомлялося в кінці минулого тижня, 2 мешканців Сокирянського району. На сьогодні моніторинг продовжується і виявляється циркуляція надалі вірусу H1N1. В одному випадку підтверджено циркуляцію вірусу грипу Б. І інші гострі респіраторні вірусні інфекції, про циркуляцію яких ми повідомляли раніше, триває, продовжується. Це і парагрип першого типу, і аденовірусна інфекція, і РС-вірус. Такою є ситуація щодо вірусологічного моніторингу.